Передвиборчі новини, порядок надання та розміри соціальної допомоги мають бути чітко закріплені в районах України і не залежати від виборів. Про це заявив лідер політичної партії «Нова політика» Володимир Семеноженко в Харкові на зустрічі з інвалідами та ветеранами війни. Наше общество больше всего хочет восстановления справедливости. И задача государства заключается в том, чтобы создать равные условия для достойной жизни всех наших граждан. Наши люди не должны быть заложниками непрофессиональной, бездарной экономической политики правительства.